Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. І як завжди, я, велик і папа за рулем. Шифеня. Суть яка? Їдемо в сусіднє село копати картошку. Зразу дам відповідь на перше питання. Кардан брали на 80, ну, врізали його на 30 сантиметрів. Фотки після цих своїх слів вам повставляю. Тепер йдемо далі. В такому ось положенні, як зараз у нас є копалка, ніж копалки до землі не достає порядка 15 сантиметрів. Там 14,5-15 в цих пределах. Ну, як видно, зараз ми її їдемо. Ми їхали частину по полі, я думав не знімати, але думаю, зараз засніму, вам покажу, поки не забув. Колеса, якщо ви бачите, ми підняли на максимум. Бо тому що, коли колеса підняті не на максимум, будь-яка ямка чи ще щось, вони йдуть по землі. І Бог з ним, коли вони йдуть по землі, і трактор їде рівно, і вони йдуть рівно. Але є моменти, коли трактор з ями виїжджає наліво, а срака його вся повертається направо. І в нього на цій сраці виситься копалка, і він починає цими колесами рити землю. Причому конкретно. Йому то по барабану, а от копалки жалко. То взяли, стали і підняли колеса на максимум. Саму ж копалку можна ще вище підняти, там треба викрутити цих дві бокових тяги. Середню тягу, тобто верхню цю ми купили, вона, боже, не пам'ятаю, якої длини, але ми її купили, тому замірюю, скажу. Тобто, дві бокові тяги можна ще там на сантиметрів 5 підкрутити, і воно стане ще вище. На даний момент отак от. Їдемо в сусіднє село спасати його від анафілактичного шока. Тому що в людей вже починаються припадки, їм бають вже, що там яка земля суха чи не суха. Головне, щоб воно було викопано. Все. Більше їх нічого не хвилює. Ну, зараз заодно побачимо, яка в них земля. Вроді би сусіднє село, все рядом, а земля, мені здається, може бути інша. У них чорнозем краще. Зараз поїдемо, побачимо, як воно і що воно. А так кажу, хто буде транспортувати колеса на максимум вверх, плюс покажу, ну це вже в кінці відео, як ми його підтягнули. Бо так, скажу вам, по селі, по дорозі переїхати, вроді би рівні, нічого. Все нормально, все пучком. Но коли ти починаєш їхати по колдайобинам всяким, особливо коли трактор йде не то, що вверх-вниз, а вверх-вниз і на перекос в ліву або в праву сторону, тоді воно, звісно, цією копалкою мотиляє, дай Боже. От так-то. Так що далі буде включення, як ми копаємо нею картоплю. Відео триває. Дивіться. Копаємо картоплю в сусідньому селі. Тут ми садили, тут ми підгортали. Тепер ми тут її копаємо. Звісно, тут воно трошки м'якше, ніж в нас, бо в них тут долина і біля річки вони, але все одно грудки є. Ось так це виглядає біля шифеня. Тако, якщо вітер дує, то ще нормально, воно здуває цю всю пилю. А як не дує, то воно дуже фігово. Отак-то. Зараз підійду ближче, попробую. Thank you.
Дизайн цього року, м'яко говоря, не дуже. Бачите? Все маленьке, все дрібненьке. Є, звісно, ось до картопля більш-менш нормально. Ну, но цього року, звісно, ціни будуть. Пам'ятаю пацанів з Фейсбука, вони там виставляли, скільки вони зібрали цього року. І розказую, скільки було того року. То я пам'ятаю, що ми того року себе з городу зібрали 80 мішків. Побачимо, скільки буде цього року. А так ось доку палочку цю настроїли, звісно, два рядка нас зайняло то, щоб ми її настроїли, як воно має бути. Зараз воно йде. Ну, грудки. А так, отакий воно має вигляд. Трактор із пекла. Отак ось додивіться, бачите? Картопля. Отак воно йде. Йдемо, виходить, через два рядка. Зараз поки ми пройдемо ті розбираю. І все. Кажу, цього року. Ого. До речі, були питалися, в нас в магазині вчора був, то буквально отакого картопля. Сільпо стоїть 17 гривень. А ось. Бішеньку, і зараз вам знайду бішеньку. А десь отака по 18,5. О. Це в сільпо у нас. Так що пишіть, в кого які ціни на картоплю. Ну цього року кажу, буде. Картопля буде в ціні. Так що хто посадив її багато, іменно як фермер десь на полях, і в нього вона вродила, то він зірвав куш. От так то. Ну, ми продовжуємо. Отака цього року копка. Це, звісно. Жесть, картошка така, що можна в дроб заряджати і стріляти. Отак то. Причому, поняли, її береш, а вона вже, ну, і влаги не хватає. Ну, як ця, як мийка поролонова. Дивіться, які камені викидає. У нас, звісно, більше, але тут трошки менше камінки. Ось так-то. Так, після чотирьох рядочків температура. 70. Працюємо далі. Кажу, грудки капець які, пилюки повно. Вітер подув, можна знімати. От така цього року картопля, дивіться. О, того року одна в руку не влазила. А цього
отакий вовсень. Є ось екземплярчики побільше, ну їх мало. В основному дуже дрібна. Отак-то. От і все, любі друзі, викопали ми цю картоплю. Тут, звісно, як в шахті від цієї пилюки. Ну, трошки будемо переробляти копалку, то вже пізніше буде відео. Бо вже побачили, що в ній не так і що потрібно не змінювати. Так що, як завжди, вінчайся радості, удачі, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося на канал і всім до побачення!